Зараз знаходимося в місті Торецьк, їдемо на евакуацію родини, де виховуються четверо дітей неповнолітніх. Поліцейські вмовили на евакуацію багатодітного батька з Торецька. Чоловік сам виховує трьох доньок і сина. Сім'я погодилась переїхати до більш безпечного місця, але попросила час, аби зібратись. За декілька днів екіпаж поліції «Білий Янгол» повернувся за родиною. Сьогодні Ярик стісняється. Молодець, дарую. Для безпечної евакуації кожному одягають бронежилети, каску. Родину саджають у броньоване авто. Діти говорять, чекали на янголів, бо втомили жити під постійними обстрілами. Там може, там фосфор вчора ночі. Часов 12, може, пів першої ночі. Тільки пішли спати, бах, тут прильоти почали. На щастя, ніхто з родини не постраждав. Діти мріють про мирне життя. Я мечтаю ходити в парк. Аби підтримати дітей, янголи підготували для них подарунки. Поліцейські вивозять сім'ю із зони обстрілів до шелтера. Трохи пізніше волонтери допомогли родині переїхати в іншу область. Наразі багатодітна сім'я у безпеці.